шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Звичайно, кожен із нас віддав би перевагу чомусь веселому, світлому, життєрадісному, якби у нього був вибір. Та, на жаль, смуток, печаль, туга також відвідують нас. Такі реалії життя. Отже, корисним буде поговорити зараз і про смуток. По-різному можна охарактеризувати це почуття. Але що ж його викликає? Смуток – це реакція на втрату. Можливо, чого-небудь матеріального, душевного. Причин для цього достатньо. Ми багато чого втрачаємо в цьому житті. І тому в цих обставинах смуток є природним почуттям. Переїзд на інше місце проживання, літо пройшло, загубилася собака, пішла з життя рідна людина. Все це викликає в нас почуття втрати у будь-якій формі. Найкраще, що можна з цими почуттями зробити – дозволити собі сумувати. Нехай ці почуття вляжуться самі. Погодьтеся з тим, що мати почуття не соромно. Дозвольте собі відчувати. Ось що з цього приводу говорить Біблія. Краще ходити додому жалоби, ніж ходити додому бенкету, бо то кінець кожній людині, і живий те до серця свого бере. Кращий смуток від сміху, бо серце стає добрішим. Серце мудрих у домі жалоби, а серце безглуздих у домі веселощів, каже мудрий еклесіаст у 7-му розділі. Виявляється, що за певних обставин від смутку буває більше користі, ніж від сміху. У зв'язку з цим апостол Павло говорить, що смуток для Бога чинить каяття на спасіння. І дійсно, де людина скоріше зробить мудрі висновки щодо способу свого життя? На бенкеті чи на похоронах? Отже, все може бути корисним і на все свій час. Та чи правильно ми поводимося зі своїми почуттями? Ми маємо сміх як можливість вираження радості і використовуємо цей засіб. Хоча навіть і тут часто соромимося. Але зі сміхом якось простіше. А от сльози, і особливо чоловічі, із цим у нас сутужніше. А даремно. У людини немає нічого зайвого чи непотрібного. Творець створив у нас цей засіб, щоб допомогти нам упоратися зі своїми почуттями. І якщо людина наділена здатністю плакати, чому ми відмовляємося від цієї здібності? Психологи провели дослідження з приводу того, чому жінки живуть в середньому більше, ніж чоловіки. Одна з причин – тому, що жінки плачуть. Це вже точно доведено. Жінки дозволяють собі вихід почуттям через сльози. Тому чоловіки – не соромтеся плакати, принаймні там, де вас ніхто не бачить. Не скорочуйте своє життя. Ви ще потрібні вашим дружинам і дітям. Тому плачте на здоров'я. Подивіться на Христа, мужнього чоловіка, коли прийшов до гробу Лазаря і побачив багатьох, що плакали. Але давай краще прочитаємо в Євангелії від Іоанна 11 розділі. «І закапали сльози Ісусові». Отже, найкращий спосіб опанувати почуттям смутку – дати волю своїм почуттям. Комусь краще, коли залишиться наодинці зі своїми почуттями. А комусь краще переживати втрату, коли з вами є хороший, добрий друг, якому ви могли б розповісти про свої почуття. Напевно, такий спосіб, мабуть, є кращим. Відомо, що розділене горе – половина горя. Але якщо біля вас через певні обставини і не виявилося людини – перед якою можна вилити душу повну сліз, пам'ятайте, все бачить і знає Господь. Бо Він є Отець милосердя і Бог усякої потіхи. У ньому знайдете розраду і мир для душі. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!